Містечко Сорок Нірок. У підземному містечку, що звалося Сорок Нірок, жили собі борсук та борсучиха. І був у них синок-борсучок, наймення Смугастик. Коли Смугастику виповнилося 40 днів, він уперше розплющив очі. Тато й мама невимовно зраділи. Почали своєму одиначкові казки розповідати про ліс, про звірів, про людей. А як підріс Смугастик, повели його у підземний дитячий садок. Ось прийшов якось борсучок з того дитсадка та й каже матусі: «Не хочу сидіти в нірці, тут темно, хочу в ліс». «Гаразд», каже мама, «завтра з татом підеш». «Не хочу завтра, не хочу з татом, сам хочу». «А якщо вовк тебе з'їсть?» – страхає борсучка тато. «Хе, я сам того вовка вполюю, ви тільки покажіть мені його. Погляньте, ну, який я великий та дужий борсучисько», – гордо підвівся на задні лапки Смугастик. Тато з мамою занепокоєно перезирнулися. Рано вранці тато заторсав Смугастика за лапу. «Вставай, сину, сьогодні я покажу тобі ліс. Ти повинен багато про що дізнатися, годі неуком бути». «Не хочу вчитися, я полювати хочу», – заприндився Смугастик, вилазячи з нори. А з'явившись на поверхні, зойкнув і затулив лапками очі. «Ой, що то таке червоне та яскраве й тепленьке?» «То, сину, сонце сходить», – повчає борсук. «Сонце! Гарне-пригарне!» – покотився по запашній травиці борсучок. «О, а це що? Ти ж сонце?» «Ні, то сунички. Ними ласують після сніданку. Спершу я навчу тебе рити нірку». «А нащо та нірка?» – запхикав Смугастик. «У нас уже є нірка. Не хочу жити під землею, хочу в лісі. Тут сонце, тут суниці, травичка». «А від вовка куди ховатимешся?» – сердито запитав борсук. «І чому того вовка всі бояться?» – здивувався малий, який вважав, що не боїться геть нічого на світі. Смугастик хотів було ще щось сказати, але не встиг. Тато почав нюхати повітря, а відтак вигукнув: «Треба повертатися додому, зараз піде дощ». «А що таке дощ? Куди він піде? Це ми підемо в ліс». «Від дощу ховатися треба, сину. А тепер будь уважний. Я покажу тобі, де ми живемо. Он де на пагорбі 3 високі сосни. Бачиш?» «Бачу», – сказав Смугастик, зиркаючи одним оком на пагорб, а другим на суниці. «Ось під тими соснами, глибоко в землі, і розташоване наше містечко 40 нірок, повчально мовив тато. «Запам'ятай його прикмети». «Уже запам'ятав, геть усе запам'ятав», – безтурботно пискнув Смугастик, а тоді як закричить: «Ой, що це, тату? Якась вода на мене лється!» «Оце ж і називається дощ іде», – засміявся тато. «Ми в щію нору ховаємося». «Невчасно дощ іде, невчасно! Я полуничок хочу», – розгнівався Смугастик. Але ж мокнути йому аж ніяк не хотілося, тож мусив ховатися в нору. Дощ ущух, і родина вилізла з нори на поверхню. «Збирай, синку, черв'яків. Вони поживні», – радила борсучиха, «а суничками закусиш». Та борсучок не звертав уваги на матусині слова. Він уже наминав червоні соковиті ягоди. «Не син, а лишенько якесь», – бідкалася борсучиха.
«Лихо буде тим дітям, які не слухають батьків», – сердився Борсук. А малий впертюх, наче ті слова й не до нього казані, зручно вмостився на траві і, задерши мордочку, знічев'я розглядав хмари. Верхів'я височезних сосон – Якось надвечір тато ліг відпочити, а смугастик шасті з нірки і до лісу. Вибіг на галявину, озирнувся на всі біч і підвівся на задні лапки. Виглядає вовка. «Я нікого не боюся», – промовляли його блискучі оченята. Міркував собі: «Гулятиму лісом і на вовка полюватиму, а підстережу його, схоплю та й провчу гарненько, щоб нікого більше не лякав». Отак міркуючи, побіг собі смугастик плутаними лісовими стежками, ще й пісеньку мугикав: «Я без мами і без тата йду на вовка полювати». А вовка все нема та й нема, лише пташки виспівують. А зловлю на я вперше пташку, а тоді вже й провчу вовка, – вголос проказує смугастик. Скажеш гоп, як зловиш, іч який нахаба, – почувся раптом чийсь голос, і перед самісіньким смугастиковим носом щось зашурхотіло, затряслося, припадаючи до землі і роззявляючи величезного рота. «Вовк!» З переляку смугастик заплющив очі. А коли розплющив, то нікого не побачив. Зате почув уже знайомий голос: «Ні, я не вовк, але ти забирайся геть звідси». «Та я ж нікого не чіпаю, я просто…» – розгублено позадкував смугастик. «Ти просто шукаєш гніздо, в якому мої дітки сидять», – розгнівано шипів голос невидимки. «Я лише на вовків полюю», – мовив смугастик. «Якщо ти не вовк, то хто?» «Дрімлюга». «А я борсучисько, смугастик. Скажи, будь ласка, що ти за звір такий, дрімлюга?» «Я не звір, а пташка. А ось ти ніякий не борсучисько, а маленький борсучок». «Пташка?» – здивувався борсучок. «Де ж ти? Підійди наближче, бо я тебе не бачу». «Де ж мені мисливець? Та ось, дички, я перед твоїм носом. У мене пір'ячко сіре, з білими смужками, щоб не помічали отакі, як ти», – уже лагідніше мовила пташка. «То давай у піжмурки гратися. Ти ховайся, а я шукатиму. Я ж для того і втік, ой, вибіг у ліс, щоб погуляти, побавитися». «Знаю твої піжмурки. Ти просто хвалько і пустун, маленький брехунець, що втік від тата і мами. Забирайся геть від мого гніздечка». «Я майже дорослий. Мені вже виповнилося 3 місяці», – образився смугастик і потупцяв у гущавину. «Не буду з тобою гратися». Жаль стало пташці малюка. «Може, ти заблукав? Хочеш, я тебе додому відведу?» – гукнула йому навздогін дрімлюга. «Не хочу», – пробурмотів борсучок і одразу пошкодував про свої слова, бо дрімлюга зникла в кущах. Самотній смугастик причаївся в траві. Навколо швидко сутеніло. Він лежав і сумував.
Хіба це полювання? Навіть пташки злякався. І навіщо було втікати з дому? На мордочку з очей покотилися сльози. Він витирав їх лапу. Несподіванка. «Мамо!» – прошепотів крізь сон смугастик і стріпонувся від шурхоту сухої гілки, що падала з дерева. «Якою ж стежкою бігти додому? Як знайти її?» Підхопився і попрямував, куди очі дивляться. Біг він довго, аж доки не стомився. Сів перепочити під пеньком, коли чує, зовсім близько жаби скрикочуть. Хотів смугастик хоч одну жабку вполювати, так де там, утікають, не даються до лап. Але враз борсучок завмер від несподіванки. Між осокою, по той бік баговиння, хтось стояв. Довгоногий, морда чорно-сіра, вуха величезні, очі теж. Ой, личенько! Такого звіра смугастик навіть уявити не міг. А ось тепер живого бачить. Оце вже, мабуть, справді вовк. Тільки ж як його вполювати? Отакого величезного. Може, засідку влаштувати? Смугастик припав до землі, і сам того не помітивши, запустив пазурі в землю. Спробував грибтися, виходить. Тоді ще й ще, швидше й швидше. Нещувся, як у глибокій нірці опинився. Ось як підстережу, вистрибну з нори, та й схоплю вовка, подумав барсучок. А отой вухатий та окатий звір уже й біля нори стоїть і каже: «Молодець, борсучок, швидко сховався, та ти мене не бійся». «І зовсім я не боюся», – висунув носа з нірки смугастик. «Хоч ти й вовк, а мені тебе ні скілочки не страшно». «Отакої, то ти не знаєш, який на вигляд вовк?» – здивувався небачений звір. «Вовка всі бояться, бо він і роздерти може. А я – лось, їм лише траву та листочки». «Хм, шкода, що ти не вовк», – полегшено зітхнув барсучок. «А то б я тебе зараз налякав. Ану, дай чесне слово, що ти не вовк». «Оце так», – здивувалося лосеня, бо то був недорослий лось. «Хочеш вполювати вовка, а не знаєш, який він? Давай знайомитися. Мене звати Копитце, а тебе?» Смугастик обережно висунув з нірки лапку. «Будьмо знайомі. Я борсучисько Смугастик. Залазь до мене в нору. Веселіше буде». «Дякую, Смугастику. Та я до тебе не залізу», – зітхнуло лосеня. «Це правда», – згодився барсучок. «Ти такий великий. Я б з тобою дружив». «Чого б нам і не дружити? В одному лісі живемо. Але зараз мені вже...» Нові знайомі. У лісі смугастикові було таке страшненько. І додому йти боязко. Та й дороги не знав. Згадалися татові слова: «Бачиш три сосни на пагорбі? Під ними наше містечко». Але як ті три сосни вгледиш, коли довкола ніч? Раптом зовсім поруч щось зашурхотіло. Аж підскочив смугастик зляку. Очі заплющив
і ну лапами розмахувати. А тоді як стрибне убік, як заврищить: «Ой! Ой-ой-ой! Мене вовк укусив! Ловіть його, ловіть!» «Смугастику, здоровенький був! Чого це ти репетуєш?» – почувся хриплий сміх. «Це я, дядько Твердоступ, їжак. Ну що, мабуть, гарненько вколовся? Чого ж ти на мене стрибнув?» Барсучок геть зніяковів. «Тю, ти ба, це ви? То я думав, вовк. Хотів його схопити та добре провчити. А чого ж він усіх лякає?» Їжак аж зайшовся сміхом. «Оце так, барсучок!» Тоді примружив ліве око і запитав: «А скажи, вовколове, чого це ти один та ще й поночі у лісі блукаєш?» «Бо я вже дорослий, тож сам на полювання виходжу. Мені зозуля вже 3 місяці накувала. Я навіть нірку собі вирив». «Ой, щось тут не те», – труснув колючою шубкою Твердоступ та й подався в темряву. Борсучок сидів під кущем неподалік від своєї нори і думав: «Чому в лісі все так несправедливо влаштовано? Всіх треба боятися, від усіх ховатися під землю. Ой, чому я не вмію літати? От аби мені крила, а то ходи пішки». І знову від шурхоту стрепенувся барсучок. Довелося щодуху бігти до своєї нори. У темряві хтось засипів і, випередивши смугастика, перший шаснув у схованку. «Ах! А хто в мою нірку заліз?» – сердито закричав барсучок. «Тихше, братику, не сварися!» – прошепотів незнайомець. «За мною вовк женеться!» «Так це ж чудово! Я його давно шукаю!» – хвалькувато вигукнув смугастик, озираючись. «Залазь, братику, до мене! Удвох не так страшно буде!» «Ми, єноти, не звикли рити нірки, а ховаємося в чужі, борсучі або лисячі. Ховайся собі, а я постережу тебе від вовка», – сказав смугастик, задираючи ніс. «Що ти? Вовк тебе роздере!» «Я не такий боягуз, як ти. Я для того й вийшов у ліс, щоб вовка вполювати». «Ну гаразд, колись його вполюєш. А зараз залазь до мене. Посунься трохи. От бачиш, як добре вдвох. Гарну нірку вирив. Будемо разом полювати. Та й веселіше вдвох». «Ні, друже, мені час додому», — зітхнув барсучок. «А нірку я тобі подарую. Приходитиму до тебе в гості та на іменини. Шкода тільки, що не можу стежку додому відшукати. Заблукав трохи». «Так би й сказав. Може, я тобі допоможу? Ти відбився від дому?» «Я просто сховався від мами й тата, а потім трохи заблукав». «Я бачу, що ти хитруєш, смугастику, а дружити треба чесно». Згодом звірята вилізли з нірки і почали нишпорити поміж кущами, шукаючи чогось їстівного. Десь неподалік тупотів Твердоступ. Їжак завжди вночі вештається по лісі, а вдень спить під трухлявими корчами старої вільхи у сухому листі. «А знаєш, смугастику, мене тато вчив, що полювати найкраще тоді, коли на небі є місяць, або коли воно в зірках, як решето в дірках». Смугастик усміхнувся. Він полюбив єнотика. «Єнотику, а ти вже дорослий?» «Так, уже дорослий». «А я ще малий. Мене самого з дому не пускають».
Пилихате страхіття. Біжать та й біжать друзі лісом. Придивляються, прислухаються. То затріпотить крильми пташка на дереві, або суха гілка зашурхотить. А то долине тривожний голос невідомого птаха. Уа-уа-уа! І знову тиша. Єнотику, ти чуєш? Хто це так страшно сміється? Нашорошив вушка смугастик. Мені мама казала, що то сова так вигукує. Вона сіра, головата і довгохвоста. У неї великі крила і гострі пазурі. Ними вона здобич хапає. Справжнє пилихате страхіття. Єнотику, мені страшно, притиснувся до товариша смугастик. Уа, уа! Знову почувся той самий крик, але вже зовсім близько, майже над головою. Друзі причаїлися під кущем. Не бійся, смугастику, цього разу сова нас не помітила. Скоріше нірку треба рити і ховатися, прошепотів єнотик. Тільки ти й роби, що рий нірки по всьому лісі. Хіба ж я кріт? Не хочу і не буду рити. Рий собі сам, коли хочеш. А я втечу від того страхіття, обурився смугастик і відвернувся. Не встиг єнотик нічого сказати, як той підхопився на ноги і почимчикував кудись. Та через мить смугастик зойкнув, відчувши на тілі гострі пазурі. Перед його очима закружляв ліс. Смугастик опинився над високими соснами. Його міцно тримала у лапах сова. І він летів, летів над кущами, луками, крутоярами. Хоч як гукав єнотика, той уже не почув його. Сова летіла мовчки, час від часу поглядаючи на свою здобич. Борсучок не міг навіть поворухнутися у тих гострих пазурах. Нараз пилихата сова почала знижуватися. «Мабуть, шукає своє дупло», – подумав у розпачі смугастик. Раптом побачив поруч себе сіру пташку. Вона сплеснула крильми і засичала. «Смугастику, тримайся, я визволю тебе!» «Дрім'юшка», – подумав, втрачаючи останні сили смугастик. Нарешті сова промимрила. «От ми й прилетіли!» Відтак закружляла над галявиною, маючи намір сісти на стару сосну. «Ой, тітонько, – сказав смугастик, – превелике вам спасибі! Якраз тут недалечко я живу, у містечку 40 нірок. Відпустіть мене, я побіжу додому і розповім татові й мамі про вашу велику ласку. І всім борсучкам у дитячому садочку розкажу». «Розказав би, якби був живий. Але он у тілі совій гущавині мої дітки. Вони гарненько похмурва. Більше не будеш уночі без батьків швендяти». Сова вже кружляла біля свого гнізда, аж раптом на неї налетіла ціла зграя дрімлюх. Вони били її крильми, сичали, дзьобали, а найбільше насідала на сову борсучкова знайома. «І чого ті нахабні дріблюги причепили?» Вірні друзі, смугастик упав у густу траву на м'яку купину мурашника. Відскочив убік і, озираючись, зразу взявся рити нірку. А тоді в ній причаївся, лише мордочку вистромив. Сова ще ганялася за дрімлюгами. Коли все стихло, борсучок виліз із нірки і став качатися по траві. «Смугастику, що трапилося?» – почувся знайомий голос. «Ой, це ти, дрімлюшко!» – зрадів борсучок. «Та оце на купину впав, мурахи кусаються. А чому ти крило тягнеш?
Тобі, мабуть, боляче? Як же це могло статися? Твоя тітонька покалічила, напівжартома відказала дрімлюга. Давай, ну я тобі рану залежу, крило швидше заживе. Нічого, воно само заживе. Добре, що ти живий лишився. Шкода тільки, що єнотика немає, бідкався смугастик. Не послухав товариша і в біду потрапив. Він справжній друг, як і ти. Я ніколи тебе не забуду. А хочеш, я знайду твого єнотика, запропонувала дрімлюга. Звичайно ж хочу, аж підскочив на ті слова борсучок. От якби ще й копитце, і їжака твердоступа, вони обіцяли мене додому провести. Знаєш, дрімлюшко, у совиних пазурах я все зрозумів. Ніякий я не борсучисько, я поки що маленький борсучок. А тоді, трохи помовчавши, вигукнув. Але ж я виросту і обов'язково стану великим і хоробрим борсуком. Станеш, неодмінно станеш, лагідно мовила пташка. А зараз я покличу твоїх товаришів. Але ж у тебе крило поранене. Та дрімлюга уже стрибнула на кущ і зашипіла. Вмить до неї злетілася ціла зграя птахів. «Ось що, друзі!» – сказала смугастикова рятівниця. «Покличте, будь ласка, сюди єнотика, що лишився біля круглого куща, копитце, що живе за пагорбом, та їжака, котрий мешкає у вішняку. А ти, білосмужко, – сказала вона одній з своїх подруг, – лети до Крутояру, у містечко 40 нірок, і передай мамі борсучисі, що її синок смугастик знайшовся і незабаром буде вдома. Вона, напевно, вже всі очі видивилася, виглядаючи його. У смугастика по цих словах закрапали з очей сльози. Це від радості. Він їх навіть не втирав, а лише повторював «Спасибі! Спасибі!» Світало. Смугастик у супроводі друзів вертався до рідної оселі. Він вистрибував попереду. За ним бігли єнотик, їжак твердоступ,